Всього один необережний крок, і не стямилася, як опинилася посеред річки за 5 метрів від берега і без можливості самотужки вибратися на сушу. Такий неприємний випадок трапився із неповнолітньою дівчинкою на річці Прут у Яремче. На дитячий зов про допомогу відразу збіглися перехожі. Та зрозумівши, що самі нічим не зарадять, викликали рятувальників. До місця виклику негайно виїхали рятувальники 9-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Яремче та рятувальники пошуково-рятувального відділення міста Яремче. Прибувши до місця виклику, було встановлено, що посеред річки на камені знаходиться 3 людей. Ще до приїзду співробітників ДСНС врятувати дитину спробували дорослі. Течія річки була настільки бурхливою, що могла підхопити і понести дівчинку в будь-яку мить, а неподалік водоспад пробій. Тож двоє чоловіків, не дивлячись на ризики для власної безпеки, кинулися на допомогу малолітній. Щоправда, звідти через слизьке каміння і воду, яка збивала з ніг, самостійно вибратися уже не змогли. Рятувальники, врахувавши ситуацію, за допомогою спеціальних костюмах, страхуючи один одного, дістались до місця, де перебували люди. Спочатку рятувальники перенесли дівчинку з каменя на берег, де передали дитину медикам для огляду, а потім за допомогою рятувальної мотузки переправили 2 чоловіків, які знаходились на камені. На щастя, травм чи переохолодження не зазнали ні потерпіла, ні її рятівники. Натомість цінний урок дівчинка засвоїла на усе життя. Ірина Каленчук, Андрій Буцяк. Новини на Важі.